А ви від часу, коли вийшли в запас, це спочатку цього року, так постійно теж працюєте в розвінчуванні різноманітних російських вкидів. І от активний вкид сьогоднішнього дня – це те, що росіяни, що ми там вже читали, а, узяли Сінківку, що абсолютно не відповідає дійсності, б, що вони там просуваються до Куп'янська, що Куп'янська адміністрація утекла і багато-багато чого іншого. І загалом вони от просто плодять ось цю от фейкову інформацію. Який сенс, пане Олексію, з цього, якщо це абсолютно розбивається на раз-два різноманітними осінтерами і тому подібними? Ну, тобто це спроба впливу на кого? На російську публіку чи на українську публіку, яка би мала ось тут якось затьмаритися в своїх відчуттях і почати панікувати? Ну, панікувати наша публіка точно не буде. Ми розуміємо, наскільки неправдива є інформація росіян. Давайте пригадаємо, скільки разів вони захоплювали Бахмут. Ну, щонайменше разів 10. Тому, ви знаєте, їм потрібна якась, ну, якась нова інформація, якісь, звернути увагу людей всередині Російської Федерації на якісь новини, які потім не підтверджуються. Але хто там буде пригадувати через 2-3 дні, що вони не підтвердились? Навпаки, вони будуть, я навіть чую, як вони там між собою, десь якісь там бабусі чи дідусі там будуть десь розмовляти. Та, вроді ж все нормально, та вроді не, на, ні, та все нормально, ну таке, коротше. А чому настільки важливо було саме сьогодні чи вчора почати таку інформаційну брехливу кампанію? Ну, я думаю, тому що пішла інформація про невдалий запуск Луни-25, і от щоб прикрити оцю новину, ну, це одна з причин, мені здається. Треба було якусь новітню інформацію. Ну і, звісно, ця інформація про начебто успіхи на полі бою. Ну, бачите, мапа Deep State, вона ж не пропагандистська якась компанія, яка малює ці дані. Це дані аеророзвідки, дані іншої розвідки. І по цій мапі видно, що ніякого просування там не було. Йдуть дійсно важкі бої. Ну, треба ж довіряти нашому генеральному штабу офіційним повідомленням, тому що за нами дивиться весь цивілізований світ, і ми не можемо ставати схожими на росіян. Ми маємо давати правдиву інформацію, щоб потім глаза зірковно позичати і казати, що ми помилилися. Тому трошечки запізненням приходить інформація від наших офіційних джерел для того, щоб вона була, ну, як то кажуть, тисячу разів перевірена і жодної помилки щоб не було. Ну, тому чому вони посилили кампанію? Ну, ми забуваємо, що ця війна, вона є гібридна війна. Це слово сполучення ми майже не використовуємо останнім часом. Гібридна війна. А вона не змінилася, вона так і залишилась гібридною. І інформаційна складова є важливою складовою цієї війни, тому вони зараз от і роблять, як то кажуть, ставку на інформаційну складову, бо на полі бою в них не дуже виходить поки що. Ну, я думаю, і надалі теж не буде дуже виходити. Ну, до речі, та нас тут глядачі наші пишуть, слухайте, що от Володимир Олчовіков пише, що в них пам'ять двогодинна. Тобто сказали щось там, за 2 години їхня публіка забуде і це пробачить. Але направду, знаєте, що я думаю, що от, два слова про це. Тобто вони таким чином підняли, начебто, настрій, підняли бойовий дух росіян, і вони забули, чому. Ну, це, знаєте, це не нагадує людей, які зловживають бояришником. Вони забули, чому саме в них переповнилася впевненість в тому, що все добре, яка саме новина, Куп'янськ, Лондон, вони не знають, що вони не пам'ятають, але пам'ятають, що точно сказали, що там все добре. Тому їм навіть потім, коли скажуть, що через пару днів, що це була помилка, то навіть казати не треба. Оця людина, яка вам прислала цей коментар, вона дуже правильно каже, у них як у рибки гупі, да, тобто 2 години пам'ять, а потім все. І вони забули, що це було, але переповнення своєю значимостю в них залишається. Ну, російські, це треба сказати, пропагандісти, вони чудово це розуміють, тому вони це використовують. Дали інформацію, правдиво, неправдиво, байдуже. Все, дух підняли, а те, що воно неправдиво, так, хто там буде розбиратися? Ну, це ж Росія. Але ви знаєте, пане Олексію, мене дуже потішило особисто сприйняття наших людей, тому що от я теж приймав відповідні, ну, там, коментарі в особисті, коли люди писали, або десь де-інде під трансляціями, коли люди пишуть, що, мовляв, та це, ну, ми знаємо, що це російський фейк, ми знаємо, що це вкид, ми знаємо, що це брехня, і це, ну, як то кажуть, не може не тішити, тому що, ну, направду, ми навчилися жити прекрасно з війною, і, на жаль, як то кажуть, і ми дуже добре навчені у цьому питанні, у цій стратегії, на відміну, до речі, від Маргарити Сіменяни, котра сьогодні зранку, коли там прилітала по Москві, вона, можна сказати, коригувальником вогню виступала, так? Ну, давайте тоді про це, зрештою, поговоримо. Давайте про Сіменяну поговоримо. Вона ж, пригадайте, що вона намагалася, коли почались прильоти по Москві, БПЛА наших,
ну чи не наших, ну прильоти БПЛА, що вона ляпнула? Вона вирішила якось підняти ну, рейтинг ППО, ну ще не менше на Москві, і вона видала таку тираду, не дуже довго, я точно не повторю, але сенс в тому, що в них настільки добра протиповітряна оборона, і вона може перехоплювати навіть космічні якісь кораблі, там, які борзять простори Великого театру, ми ж пам'ятаємо це, що вони можуть збивати все. Але такі от дрібні речі, як там дрони, вона на них просто не розрахована, це дрібниці, їх це не цікавить, і тому от у них найкраща протиповітряна оборона у світі. Ну, будь-яка притомна людина розуміє, можна сказати, ку-ку, то виходить, що деякі повітряні атаки вони здатні перехоплювати, так що це, чому ж вона тоді найкраща? Але Сімана це не заморочується, і вона сказала, і знову-таки переповнились всі впевненістю, що буде добре, Собянин вже відмінив, точніше, прийняв рішення, що не буде повітряна тривога в Москві, тому що це тільки дратує людей і не треба їх лякати, бо в них дуже добра протиповітряна оборона. Я думаю, що коли кожен день почнуться там певні дії, закриття аеропортів, певні вибухи тільки в військових або пов'язаних з військовим об'єктом, я думаю, що і на Москві рано чи пізно буде повітряна тривога, і це буде дуже добрий сигнал для всіх росіян, щоб вони трошечки, москвичі принаймні, щоб вони... Ну, пам'ятаєте, всі ж пам'ятають фразу Черчилля, що будь-яка країна, яка розпочинає війну проти іншої країни, повинна розуміти, що рано чи пізно ця війна прийде і на їхню територію в тому числі. Оце зараз і відбувається з Росії. Це тільки початок. От люди мені пишуть, наприклад, ну окей, ну і що, один дрон в Москва-Сіті влетів. Ну добре, там пошкодило якесь міністерство, ну добре, там якісь папери розлетілися. Це про атаку, пригадуєте, десь місяць назад. Ну і зараз знову прилетіло в Москва-Сіті. Ну добре, навіть ми зараз будемо рухатися далі про стратегічні бомбардувальники, будемо говорити. Я думаю, що це вже видимий ефект. Але загалом все те, що відбувалося, і от досі ці дрони, там робота ППО, люди вважають... Я не кажу, що це така соціологічна вибірка, я не кажу, що це однозначно правдиво і точно, але є така думка, що, мовляв, це якось неефективно. Проте, з іншого боку, ми пригадаємо слова, які говорив наш головнокомандувач, про те, що війна має переміститися на територію ворога. Це сказав пан Зеленський, але це цитата. Це Залужний говорив. Це говорив Залужний. Це відома фраза. Ті говорять, так. Мені здається, що це сказав Черчилль, але ну, те, що наш головнокомандувач, Верховний головнокомандувач, це каже теж, але це не означає, що це не плагіат, це нормально. Тобто, я просто до того веду, чи оці от одиночні прильоти, це має суттєве значення? От, на вашу? Має, це велике має значення, тому що це означає, що ми можемо долати їхню протиповітряну оборону, і ми можемо запускати, ну, спочатку запускається один-два, перевіряємо, потім може бути 20-30, потім може бути 200-300. Але, ну, не в тому, тут інше. Ви дивіться, та людина, яка вам це каже, ну, чи ці люди, що там один прилетів, два прилетів. Ви знаєте, люди, це дуже добре, що ми всередині країни реагуємо на те, що йде атака по Москві, чого було важко уявити там півроку тому. І люди кажуть, що слабенько. Тобто для людей наша атака на Москві стала буденним фактом, який навіть трошечки не цікавий і трошечки не такий, як хотілося б. Ну що там, ну це ж не Кремль розбабахало. Тобто, ну розумієте, це про що це каже? Про те, що ми впевнені в тому, що, по-перше, ми переможемо, а по-друге, що ми Москву давно не гуляли сикира по вулицях міста Москва. Це цитата з пісні відомої. Давайте продовжимо, поговоримо якраз про ці дрони, які летять уже на воєнні об'єкти. От буквально учора на Новгородську область прилетіло в місце зосередження стратегічних бомбардувальників росіян. І ось так дуже гарно палав Ту-22М3, стратегічний бомбардувальник. Росіяни, звісно, повідомляли про те, що там легкі царапини у них були. Вже сьогодні була інформація про те, що на аеродром Шайковка, це Калузька область, коли не помиляюся, туди летіли дрони і вони їх збивали. Ось такі наслідки, принаймні, видимі з супутників прильоту цього по аеродрому Шайковка відбувся. Ну, власне кажучи, так, це старе фото я показував, неважливо. Одним словом, там, що там базується стратегія. Ту-22М3. Наскільки це чутливі втрати для росіян? Ну, як чутливі? Ну, будь-які втрати чутливі, але давайте пам'ятати, що таких бомбардувальників у них було, ну, знаєте, та інформацію важко точно перевірити, десь може там заховано, ну було щось приблизно 60 таких бомбардувальників, там деякі були зламані, деякі ремонтувалися, ну скільки там може літати, може це і десяток, бо це ж теж
вони кажуть одне, а по факту з'ясовується зовсім інше. Чому важливо нищити в тому числі і ці бомбардувальники? Бо вони якраз носії ракет Х-22. А проти цих ракет ми можемо використовувати тільки комплекси Петріоти, але вони, ці ракети, не дуже далекобійні, ну, відносними. Хоча там це спірне питання, але вони їх не запускають по тим місцям, де вони знають точно, що в нас є Петріоти. Вони їх запускають туди, де ми не очікуємо. Ну, наприклад, у нас небагато Петріотів, ми не можемо перекрити, ну, наприклад, Вінниччину, колись вони запустили туди Х-22, інші. Я неправильно сказав, що вона відносно недалекобійна, це я трошечки, ну, ладно, проїхали. Це інше, яке там мав на увазі. Х-22 якраз може відносно нормально літати. Справа в тому, що ця ракета, от можна послатися на Юрія Гната, речника наших повітряних сил, що за ті часи, що по нас запускали Х-22, нам поки що не вдалося збити жодної такої ракети. Їх небагато в Російській Федерації, там залишилось трохи більше сотні, але і вона не дуже, вони самі не дуже полюбляються, дуже стара ракета, вона протикорабельна, там дуже токсичне паливо, треба ізолюючі костюми одягати, коли заправляєш ці ракети, ну, тобто вона така не дуже приємна. Але вона дуже швидкісна і вона летить з великої висоти, запускає, і вона розганяється до 4 махів, тобто більше 4000 кілометрів за годину, і це, ну, перехопити її можливо тільки патріотами. Але ми не можемо всю нашу країну, ну, на жаль, у нас не вистачає таких комплексів, щоб захистити. Тому залишається нищити ці літаки, ці носії цих ракет. Ви знаєте, ну це давно, да, от ось вона, да, здоровена, 11 метрів, якщо я не помиляюсь, там до тонни вибухівки. Серйозна річ, але вона не точна, вона застосовувалась якраз проти кораблів, вона мала, її назвали, ну, буря, убивці авіаносців по цивільних містах, це, ну, це не за призначенням, але ми багато про це казали, багато разів, що якщо ми будемо зосереджуватися тільки на тому, щоб нищити ті ракети, які вже залітають на нашу територію, то це буде дуже довго, дуже дорого, і, ну, росіяни можуть його виготовляти, тоді ми що, в таку сумну гру будемо грати роками? Ні, нам треба нищити як носії цих ракет, ракетоносці, так і заводи, на яких вони виробляються, в різний спосіб, диверсійні атаки, ракетні атаки, шахетні, бачите, шахетні, згадалося, не к ночі. Треба руйнувати, треба не наслідки, а причину руйнувати. От, ну, умовно кажучи, це я розумію, що причину руйнувати треба Путіна, але от носії ракет, і там, де виробляються ці ракети, от це треба. Як знаєте, одна справа знищити гармату і там БК, що біля неї знаходиться, інша знищити склад з БК. І тоді всі гармати, які вони зможуть використовувати, так і з цими літаками, і з цими заводами, які їх виробляють. Ну, до заводів ми поки що не дотягуємося, а до літаків, бачите, доведеться росіянам знову їх переводити подалі від наших кордонів, куди ми поки що не можемо дістати, але це для нас добре, бо коли вони піднімуться десь з Мурманська, чи там, де, не знаю, десь з Владивостока, то ми будемо бачити заздалегідь, що вони летять, і нам буде більше часу підготуватися для того, щоб відбити атаку.